вимушені канікули через застуди. Понад 1,5 тонни фальсифікованого алкоголю виявили податківці, та співак зі Знам'янки вдруге побореться за участь у Євробаченні. Про це і не тільки розповімо в сьогоднішньому випуску. Вітаю! Навчання призупинили у 2 школах Олександрії. 21 січня на уроки не вийшли учні Мартоіванівки і Олександрійського, колишнє Димитрове. Це попереджувальні заходи повідомили в міськраді. Рішення призупинити навчання прийняли, бо кількість хворих на застуди в місті збільшується, а відвідуваність цих 2 шкіл склала менше половини дітей. Вимушені канікули триватимуть до 26 січня. Скільки учнів ходять до шкіл міста, спеціалісти моніторять щодня. Це на сьогоднішній день, завтра можуть бути інші школи додатково. Угу. Можливо, всі класи будуть, всі школи будуть закриті. Тобто такий щоденний моніторинг покаже нам, які будуть результати. Тарифи б'ють рекорди. Уже з лютого вода на Кіровоградщині може здорожчати майже на 7 гривень. Постанову про підвищення оприлюднила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Стрибок вартості пов'язаний із зростанням зарплат працівникам і необхідністю виплати кредиту Світовому банку. Зараз тариф становить 30 гривень 68 копійок, а вже за 2 тижні може сягнути 37 гривень. Якщо рішення приймуть, Кіровоградщина матиме найвищу вартість води в Україні. Нагадаю, востаннє тариф на воду в області підняли у листопаді. Місто Кропивницький не має власної води, а вода постачається з поверхневого джерела Світловодського, з Кременчуцького водосховища. Водоочисні споруди знаходяться в місті Світловодську. Це є один з факторів вищої ціни. Другий фактор – це водовод 120 кілометрів, по якому питна вода 120 кілометрів кількома підйомами транспортується до міста Кропивницький. Це є другий фактор. І третій чинник в порівнянні з великими населеними пунктами, такими як Харків, Одеса, Львів, все-таки місто Кропивницький є невеликим обласним центром, і в нас не такі великі обсяги реалізації. А тариф рахується якраз затрати на виготовлення послуги поділити на обсяги реалізації. Понад 1,5 тонни фальсифікату горілки вилучили правоохоронці в одному з гаражів у Кропивницькому. Злочинці змішували спирт з водою, розливали у пляшки, клеїли на них фальшиві акцизні марки і продавали на розлив та в магазинах. Бізнес організувала група. Правоохоронці поки не уточнюють кількість учасників. Відомо, що один із закладів, де збували самопал, належав члену банди. Її діяльність правоохоронці відстежували майже 2 місяці. Провели обшуки за місцем проживання у машинах і гаражах. У результаті вилучили 275 п'ятилітрових пляшок зі спиртом, 28 ящиків, 520 пляшок горілки різної ємкості з акцизними марками відомих брендів. Зловмисників затримали. Санкція за такі діяння передбачена від 8 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також з конфіскацією всього вилученого і обладнання, і сировини. Хотів би зазначити, що вилучено близько 1700 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв на суму більш ніж 200 тисяч гривень. Про звільнення попередили більше 1000 чиновників райдержадміністрації на Кіровоградщині. Про це заявив заступник директора обласного центру зайнятості Богдан Стоян. За його словами, фактично звільнення торкнеться майже 5000 осіб. 300 працівників РДА повідомили, що шукатимуть роботу самотужки. 15 сказали, що мають намір започаткувати власну справу, 39 дали згоду на проходження перенавчання, а 32 планують вийти на пенсію. Нагадаю, раніше уряд прийняв рішення про скорочення працівників районних державних адміністрацій, визначивши для кожного регіональну граничну чисельність. У Кіровоградській області це 1278 осіб. Дешеві кредити з 1 лютого зможуть отримати бізнесмени Кропивницького. За 2 тижні в Україні запрацює урядова програма з підтримки мікро- та малого підприємництва. Сума до 1,5 мільйона гривень під 5-9% річних. Повернути кредит потрібно протягом 5 років. Учасником програми можуть стати підприємці, які мають бізнес-план і стартовий капітал не менше 20% від суми кредиту. Наразі чиновники працюють над механізмом розподілу кредитів. Видаватимуть
отримують гроші державні банки. Про це розповіла директор департаменту економіки міськради Мар'яна Морква. Тим часом бізнесу надає підтримку і міський бюджет. Спільно з регіональним фондом розвитку підприємництва у співфінансуванні підприємці реалізують власні інвестиційні проекти. Торік на ці цілі міська рада Кропивницького виділила 200 тисяч гривень. Приємно, що сьогодні держава приєдналася до розвитку нашого бізнесу. Тобто на сьогодні можна буде отримати фінансову підтримку не лише за рахунок міських бюджетів, обласних бюджетів, а й за рахунок державного бюджету. Відеонагляд усіх шкіл і дитячих садків забезпечать уже за кілька місяців міська рада в Кропивницькому. Це другий етап реалізації програми «Безпечне місто». Спочатку в обласному центрі встановили понад 130 камер у місцях інтенсивного руху транспорту і масового скупчення людей. Тепер встановлюватимуть на об'єктах комунальної власності. Почнуть із навчальних закладів. А ми працюємо над тим, щоб системно створити систему відеоспостереження в навчальних закладах, щоб зафіксувати хоча б там основні напрямки, там де йде потік учнів в школах. Ну, тобто це десь півтора мільйона, я думаю, необхідно для цього. Яблука з туалету знову продає чоловік на зупинці біля центрального скверу в Кропивницькому. Сьогодні поліцейський йому виписав протокол за торгівлю в невстановленому місці. За кілька років спецінспекція 7 разів штрафувала чоловіка, однак вплинути на нього так і не змогла. Зрештою, інспектори звернулися до дільничного офіцера. Нагадаю, у листопаді журналісти CBN зафільмували, як продавець яблук зберігає товар у приміщенні міської вбиральні. Неодноразово здійснює продаж яблук у встановленому законом місці, що передбачає покарання у вигляді штрафу. Він заплатить штраф, тобто він знову зможе стати, знову заплатити штраф і продовжити торгувати. Це буде повторне порушення. Його зразу будуть викликати опять до суду. Стверджую, що я яблука зберігаюся, як тут колеги. Будь ласка, хто мене хоч раз зафіксує, тоді можете мені це показати в лице. А так я це все рахую за клювету. По 1000 гривень щомісяця отримуватимуть троє студентів кропивницьких вишів. За успіхи у навчанні вони здобули стипендію міського голови. Також стипендії удостоїлися троє студентів коледжів. Вони отримуватимуть по 700 гривень кожного місяця протягом навчального року. Стипендія міського голови плюсується до основної. Ми горді тим, що ви стали лауреатами і такої важливої для вас стипендії міського голови. Я гордий, що причетний до цієї стипендії і кращі з вас будуть її отримувати. Треба було 3 семестри отримати лише 5-ки. Тільки 5-ки, займати перші місця в рейтингу, тобто на своєму факультеті. Звичайно, безсонні ночі були. Це було складно, але воно того варте. Співак зі Знам'янки побореться за Євробачення. Хаят став одним із учасників нацвідбору. Про це повідомляють організатори. Цього року міжнародний пісенний конкурс відбудеться в Нідерландах. За право представляти Україну на ньому змагатимуться 16 конкурсантів, серед яких і наш земляк. Півфінали національного відбору відбудеться 8 і 15 лютого, а фінал пройде 22 числа наступного місяця. Андрій Хаят – молодий артист, який виступає в жанрі фольктроніка. Торік він уже брав участь у національному відборі на Євробачення, однак не пройшов далі. Після співак випустив дебютний альбом, що став синтезом електронної музики, етнічних мелодій і східних мотивів. І це були всі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Уже завтра Україна святкуватиме День Соборності. Уперше в Кропивницькому з нагоди свята відбудеться молодіжний флешмоб. Студенти на площі перед міською радою утворять живий герб України. Хочете побачити все на власні очі? Приходьте. Наразі не перемикайте, далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. А я прощаюсь до завтра. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У середу 22 січня чекаємо на погоду без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду.
По області в день температура повітря становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу. По місту температура повітря в день коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою плюс, вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Вплив атлантичного циклону послаблюється, а потужного північного циклону посилюється. Тому цей невеликий сніг є предтечою найближчих опадів, які очікуються в Україні 22-23 січня. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».